друзі, у нас вже обговорення йде дуже дуже таке цікаве з нами в студії. Володимир Воля, політолог, політичний експерт міжнародних. Ми вас вітаємо. Добре, А обговорюємо вже інтерв'ю, власне, в тому числі так Володимира Володимира Зеленського, президента України, якраз напередодні таке з'явилося. Нью-Йорк Таймс. Журналісти цього вида йорк Таймс. Так взяли у нього інтерв'ю. Про що йшлося детальніше? Ви можете почитати, і це цікаво. Варто почитати, щоб дізнатися певні позиції. Але давайте. Обговоримо, що вас можливо в першу чергу так здивувало. Щось ви для себе відкрили в цьому інтерв'ю нове неоднозначні враження від цього інтерв'ю. Ну звісно, що перше кидається в очі, це а, стиль викладення думок нашим президентом. Тобто, навіть в тому інтерв'ю його я так розумію, розшифровували повністю без. Якихось редагувань, тому те, як говорить наш президент, так воно й вийшло. Але то таке там нотка чого там не нотка, чого воно так от плутане, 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 і через те, що дуже багато слів з приводу доволі конкретних речей, виходить інколи таке, знаєте, складається інколи враження загальне, да. Що про що так багато, та ні про що толком разом з тим, разом з тим, все таки про що сказав президент? Теж дві частини виділив я для себе. Це, по-перше, чіткі позиції, да, з приводу. Української політики, от припустимо, до сильних таких позитивних сторін, де чітко було сказано, що олігархи не Коломойський не президент і він не керує країною, Нацбанком і таке інше. Mm -hmm. Тобто, це чіткий меседж е, заходу західним партнерам, е, завдяки яким ми отримуємо кредити і допомогу від МВФ. І е, питання Приватбанку є одним з дуже важливих для отримання допомоги різноманітної. Mm. Тому президент чітко акцентував, позиціонував, що Коломойський, то Коломойський, а президент це я. І все. І як ну, як наче, і насправді це так? Для... Я, я думаю, що так. Що якщо колись і був якийсь вплив Коломойського на Зеленського, то його немає. Дивіться, другий момент цікавий це те, що стосується е, переговорів по Донбасу. І е, президент е, сказав, що ніхто не збирається е, заради того, щоб е, е, йти на зустріч е, вимогам Росії, mm -hmm. да? е, відмовлятися від. Е, е, від слів, які є в Конституції, про курс на НАТО та Євросоюз, так? Так. тобто я особисто, як експерт, не дуже поділяю цю тезу, тому що насправді це швидше такий, знаєте, був політичний символічний жест, який зовсім не наближає, на що не впливає. Тобто грав політику в рейтинги передвиборчі була разом з тим, те, що президент. Позначив, якби навіть не було цієї на цих слів у конституції, якби запитали його, а чи може Україна відмовитись від НАТО заради того, щоб повернути території, то я думаю, що, мабуть, президент правильно зробив би, якби сказав, що ми нашу політику не обговорюємо, принаймні в публічному просторі, Да? Треба все-таки акцентувати, що наша внутрішня і зовнішня політика це суверенна справа Української держави. Ну і ще цікаві нюанси, які б я позначив, такі більш-менш позитивні. Це президент доволі нормально вийшов з питань, які стосувалися виборів у США, угу. Трампа, корупції там, Байдена. Да? І, в принципі, єдине, що в цьому питанні, я думаю, було не зовсім правильно, але знову ж таки, якщо говорити чиє це інтерв'ю було, так? Так. то президент Зеленський в багатьох питаннях міжнародної політики він не є фахівцем, і тому слухає те, що йому співають у вуха радники так Да? І от радники вже ті, які були і декілька років перед цим, і потім, після того, як Зеленський став президентом, вони співають ідеї, кого б обшу долучити в нормандський формат, mm -hmm. начебто, начебто, на їх думку, це щось може змінити. Мене дивує, що може змінити, якщо Росія вперлася. То тут неважливо скільки радників в США, і так залучені в переговори. Нехай вони формально в цю четвірку так. не входять, але але дивна така ідея, яку якою годують президента Зеленського, яку співають в уші, це те, що давайте Байдена залучимо в нормандську четвірку США, і можливо це дозволить. Оце не вперше вже лунати. Це, це, це в нас да це вже сім років. Відні на Донбасі, та да? і сім років. Оце давайте ще кого-нібудь туди долучимо або пересадимо їх місцями. Да? Це якесь сподівання вони... на вирішення, чи просто для Ні, того, щоб я... акцентувати увагу на тому, що ми без штатів якби нічого не можемо вирішити. Справа в, справа в тому, що ми не без штатів вирішуємо зараз. Сполучені Штати залучені. Все це просто ігри наших експертів і політиків, які які обслуговують офіс президента у якості радників. Це хибні думки, хибні поради, як на мене. Ну і ще що е, там було цікаво: про корупцію і про інвестиційний клімат. Угу. Так, от е, більше у мене найбільше зауважень якраз е, стосуються м, недостатньої роботи е, команди президента Зеленського, і, звісно, в широкому смислі не лише офіс, а і е, кабінет міністрів і м, парламент. Якраз для законодавчого забезпечення нормального інвестиційного клімату, президент каже так: що ну ми рух, потроху рухаємось чи рухаємось потроху. Да? Ну слухайте, вже ось буде весною два роки, як Зеленський став президентом. Тобто, вже півтора року точно пройшло, а вже ось ось. Так, скільки ви ще будете оце щось готувати, розглядати, тягнути це питання бізнес клімат який треба було робити Одразу. аж бігом, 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 швиденько, щоб економіку запустити швиденько. Бо чим швидше економіку запустять, тим менше буде проблем з наповненням бюджету. А чи не здається вам, що в нас від влади до влади всі сподіваються на когось і от не роблять те, що ви зараз сказали? Тут є цікаві моменти. От дивіться, при президентові Порошенко певні речі робилися доволі швидко і ефективно. Так? Внаслідок чого ми отримали доволі швидко лібералізацію візового режиму, тобто безвіз та угу. щось було зроблено. Але оця стрижнева для бізнес-клімату проблема, як реформа судової системи. Антикорупційні органі створили, потім щось з вищим антикорупційним судом тягнули, тягнули, розтягували. Врешті при Зеленському його запустили. Але що? Залишається судова система, реформа судової системи. Її наступного року, як сказав в інтерв'ю Зеленський, тільки збираються запускати. А, збираються. Скільки будете, а скільки ви будете ще запускати, туди-сюди і п'яти років немає. Да? А економіка це я сказав, те, що потрібно в першу чергу, бо немає грошей. Немає грошей ні на що. Це життя у борга, боргів і так їх потрібно віддавати. Тому це питання, яке стосується, до речі, чому я сказав, і про соціологію ми тут говорили, так. Да? про команду в широкому смислі, бо хтось скаже, ну, президент Зеленський за економіку не відповідає. А я вам скажу так: що фактично у нас склалося так, що президент не з точки Зору того, як прописане повноваження в Конституції, розподіл гілок, розподіл гілок влади, да, там і офіс президента він взагалі не виконавча влада, да? ну то таке. Але фактично з політичних обставин вийшло mm. так, що Зеленський відповідає за все. Його більшістю в парламенті і соціологія цікаву річ показує. Коли оце група рейтингу останнє yeah. було. 20% що він успішний політик, 42, то то, то таке все коливається. Да, він розчаруванням року, деякі з так, так можливо розчарування року, тому що в нових розчаровуються у тих, кого 5-7 них розчарувалися, які вони можуть бути розчарування. Ну, а от що стосується команда Зеленського, да? дивіться, там запитували довіра до політиків. І от вийшло так, що Зеленського знають всі, да? а разумков і шмигаль. Там зразумкова третина не знає, а шмігаля щось теж не знає третина, да? Тобто, ви розумієте, спікера парламенту да? ну, і прем'єр-міністра не знає третина населення. Але всі знають, Зеленського. Але ті, хто знають, добре до нього ставляться. Ну виходить, що так, хтось ні, хтось добре, хтось вже критично Ну, у нього невисокий антирейтинг. Ну, говорили, поки говорили що, деякі, то також перемогли. Що, поки що колеги, то воно так що можливо? Він може бути наступним претендентом. Слухайте, претендент слухайте на взятися, Якщо 30% про нього не знає, він нічого ще толком не зробив. А чи не він собі це? це сидить як телефоністка? Да, то туди-сюди керує. Оператор, да, Координатор, і Все це якраз на ресепшені. Та йдіть туди, вийдіть сюди. Ну слухайте, він все таки лобіює, домовляється, якось там ну, що... да, перебільшив. Можливо, вмовляє, да, ви правиправі да. Але знову ж таки домовленості з приводу законопроєктів вони вирішуються в комітетах. І більшість законопроєктів, вони погоджені з офісом президента або ініційовані офісом президента, і саме позиція Офісу президента з приводу долі законопроєктів, вона, як правило, є визначальною. Якщо офіс сказав, що це. Значить, ну, так, більшість вже, в основному думаємо. так голосує. Бувають там, де дуже грошовиті ці ага. про той програльний бізнес, про землю, суперечки та, там довго. суперечки місяцями, там війни, баталії, підпільні? От я маю на увазі не публічні ці кулугарні підпільні. Ну якщо ви вже заговорили за рейтинги за сприйняття Зеленського знову ж таки у світі, ми потім повернемося ще до тез інтерв'ю. Але як ви думаєте, от зараз Зеленський який має імідж у світі? От як його зараз приймають ті ж самі Сполучені Штати? Ну ви знаєте, я думаю, що до нього просто ставляться, що президент України насправді з точки зору політичної. Ми були високі надії. Ви, ви, ви зрозумієте, були високі надії, сподівання, що там з приходами. З точки зору о, політичної фахової, да? Як і в частині державного управління, так і внутрішньої політики в вузькому політичному смислі, в широкому ну, в широкому це вже держуправління, да плюс з точки зору міжнародної політики, Володимир Зеленський це людина, яка він тобто він ще не підготовлена, він не він не є яскравим в цьому смислі. Що тут адаптуватись? Те, що чому вчаться все життя, не можна навчитись за 4 роки, за за півтора роки, тим більше. І, от коли я читав інтерв'ю, у мене яке було враження? В принципі, те, те, що і завжди, от коли читаєш з точки зору фахової оці судження, сприймаєш, то що? При, в принципі, все дуже просто виглядає. Я не спеціаліст, да? я цього не знаю, але кажіть, що робити і що казати. І це я кажу роблю і пересказую. Щось він, звісно, вже знає, розуміє. Тому, ну, так, це я, без принципів на наслід... та людина, яка але... часто захищає президента, але, але зараз якось прям хочеться. Ну він все одно піднявся за цей час. Він виріс однозначно. Навіть в риториці. Однозначно, так. Я погоджуюсь з вами, що він виріс. І на Заході можливо не сприймають його як супер якогось політика да, яскравого, проте він є символом і інструментом для багатьох був і є інструментом на реформи, на те, що олігархи так звані все ж таки зможуть менше перешкоджати реформам аніж це було раніше, от в цьому смислі так для них, Зеленський він в першу чергу, я думаю, виглядає як людина, яка може, хоч трохи посприяти просуванню реформ і зменшенню впливу цих великих політичних і фінансово-політичних груп. А щодо коронавірусу, знову ж таки повертаючись до інтерв'ю, так була така неоднозначна фраза з його боку, що Україна там не перша в списку країни, яка має отримати вакцину. Але ми там сподіваємось на якісь словцо від сполучених штатів та Британії, що вони якось долучаться, і не зрозуміла знову ж таки російську вакцину. От ви думаєте, як це таке? Є така ймовірність, що ми можемо її закуповувати. Ну, він так говорить, справившись на, на людей, так, на те, що якщо критична ситуація, якщо там людина ну, може померти. Тут питання, якщо буде дійсно, у нас е дуже жорстка ситуація, то, мабуть, е дійсно тоді чисто в людському плані, да? не варто крутити носом, як то кажуть. А все, що можна залучити для того, щоб рятувати життя людей і рятувати економіку, варто залучати. Разом з тим… як думаєте, він просто боїться сказати, що дивіться, будемо, так? Да? Ні, я дивіться: от насправді, що у нас відбувається в інформаційному полі, у нас всю історію вакцин звели до чого: є російська, є от там якась американська, яка сімдесят градусів так. зберігання, так. нереальні, де? Більше вони реальні, але дуже складні і відповідної вартість. Насправді, у світі є чимало вакцин без цієї американської кучі, яка вона яку складно але вони зберігати. Ще не прийшли повністю. Хвилиночку. І без російських вакцин. Ну китайська У, і Китаї, дивіться, у Китаї 15 вакцин, плюс 5 заходить, знаходиться на третьому завершальному етапі. Досліджень на міжнародному районі. Тобто Він не в тих просить вакцину? Тут питання, тут питання в тому, що, до речі, чого просять. Це про рахунок, я думаю, якраз керівництва в тому, що не домовлялися прагматично з тими, у кого реально можна. А, а слухали якихось радників, які вони просто патріоти Заходу, да? От, патріоти США, і вони все готові купляти, mm -hmm. хоч золоте, неважливо, що поряд більш дешеве. Да? І плюс ідеологізований. Там з цією китайською вакциною також якісь проблеми. Кажуть, Дивіться, що в закупці ні. вона дуже дешева, а до нас вона прийде за 200 доларів за e, ампулу. Ні, це розказують за 200 доларів за ампулу, Це розказують приватні клініки, ну, скільки так. воно коштуватиме. Тому у них це вакцинуватись і 300 доларів. Там уже такі витоки. Йдіть да, mm. до нас. Насправді, я думаю, що це певний прорахунок. Що ждали виключно від Всесвітньої організації охорони здоров'я, да? а не вели напряму переговори з фірмами, попередні якісь контракти. Да? Тому що якби відмовилися від якогось контракту на ті. Черга б швидко посунулася, хтось би інший взяв, так? Так. я не думаю, що була проблема. Отут цей нюанс. Тому виходить так, що наші понадіялися, вирішили на всесвітню організацію торгівлі здоров'я здоров але не вели таких масштабних переговорів з конкретними компаніями, фірмами. І тепер, якщо сподіватись на цю організацію охорони здоров'я, то це березня. Вона ще нікого нікого не радить. Фактично, хто ВОЗ. Ну насправді тут дивіться, у китайців от вони от от закінчуються вакцини, їх термін випробування. Так. Тобто найближчими е, тижнями вже буде, думаю, рекомендація ВООЗ. Точно так же ми бачимо європейські вакцини. Mm -hmm. Так, вони просто... не одні, а ті, що по 70 що 70 градусів. Є інші компанії. Модена є да, дивіться, та, та. ну щодо російського, все таки цікаво. Як вони в будуть? Японії теж десяток вакцин розробляються? Тобто потужні держави в Ізраїль розвивається зайнялися свої цим Ну, А чи може бути так, що фактично цю е, таку тезу про російські вакцини спеціально Зеленський так просунув на цьому майданчику? Підготувати е, е, міжнародно, так підготувати певним чином, щоб ну, вже ця думка закралася. Що ну може і справді, якщо буде така ситуація, там критична, і люди будуть помирати? Ну то дай, тоді вже яка різниця? Ну власне тут питання, чому це опинилося в інтерв'ю? Да, або це ну так е, не даремно е, ж, або це журналісти вирішили взяти резонансні теми з точки зору інформаційного простору України, або, або вони погоджували про що говоритимемо да, з офісом президента, і тут оце невідомо що на чому зійшлося. Але я не побачив тому, що в інтерв'ю саме йдеться про готовність президента Зеленського. Просувати російські вакцини, але як я думаю, кажуть, я вудка була закинута. Я думаю, що він побоїться. Я оце ще ж кажу, чому ця тема з'явилася? Як це журцев журналіст сам і був було таке, то задавайте будь-які питання ставте да, і будемо відповідати. То цілком це я думаю, що швидше за такий сценарій був. І я думаю, що зважаючи на стиль зеленського і поведінку, він нічого не зробить, такого щоб сказали, що це от все зрада. Mm -hmm. Тому що він знаходиться під тиском з боку опонентів політичних. Порошенко там, що там Тимошенко там оці, всі голос да? даду, з іншого боку, Медведчук вишиває ці гастролі. Да? Mm -hmm. По тому э, як він вже везе, ось і роздає, і вже той. там вже кажуть, вакцинують. Да. Потім виявляється, що. і Українська компанія навіть нічого не укладала взагалі. Тобто тут питання в тому, що ідея про російську вакцину для України вона викла, виникла неможливо як якийсь реалістичний сценарій навіть ті, хто його вкинув, той же Медведчук. А швидше за все, для того, щоб Поговорити про це, да, і спровокувати певні от суперечки, Дискусії, так? -дискусії, так, і щоб да, на російському телебаченні між, про це обов'язково між зеленським, між зеленським і його опонентами з правого боку. І щоб сказати, от дивіться, українська влада. Вона така, от вона не страшен, піклується она, про не громадян. Вона не хоче рятувати громадян за допомогою російської вакцини. Насправді цікава річ, да оці всі розмови про Вашингтонський обком. Так, це теж розмови про що? Оті вакцини погані, а рятувати можна російською. Да? А от про обком це знаєте, виглядають так, що про те, що погано, що Україна залежна да? під контролем Вашингтонського обкому, говорять ті, які вважають. Що московський обком кращий то неправильному обкому обкому ви підкарєте, підпорядковуєтесь чи слухаєте неправильний обком? Так, оце так би мовити, глибинна основа усіх всіх розмов. Давайте щодо війни на Донбасі. Ще коротко поговоримо, тому що президент сказав, що він переконаний, що піти на компроміси по Донбасу він не буде ні в якому разі, зокрема, і щодо Криму. І втім, Україна він каже, що точно не змінюватиме курсу з Нічне політичного, так а, яка ситуація з Донбасом на нас чекає. Якщо все-таки дивитись на інтерв'ю Зеленського, можна вже побачити якісь кроки стратегічні? Ну, інтерв'ю Зеленського з цього приводу взагалі нічого нового такого змістовного не дало. Це е, переливання води. да? З пустого, пустого порожнє да? виходить так з точки зору, якщо нових смислів, насправді е, рік пройшов і нам же обіцяли, що буде якийсь план Б. Як я вже казав, у плані Б, головне виявилось Б. Yes. Е, да, це в минулого раз здається у вас в ефірі. Так от справа в тому, що ми зараз бачимо, що мінські угоди не працювали, не працюють і не будуть працювати. Все через той стратегічний пакет, який є перепоною для всього, це. Політичний та особливий статус, так званий у тому, в у тому у тому форматі, як на ньому вибори, як він зафіксований так. в мінських угодах і на якому наполягає Росія контроль над кордоном, і що там контроль над територією і вибори. Оце і ну, плюс містія. Ну, дивіться, якщо провести паралелі, нещодавно було інтерв'ю Путіна, також велике, так прес-конференція його була, і він говорив про те, що щодо України, що фактично е, нібито влада українська боїться йти там на якісь компроміси. А тут Зеленський каже, що без компромісів війна неможливо її завершити. Дивіться. Десь сходяться оці паралелі. Ні е, без компромісів тут питання з приводу чого компроміси з ким компроміс, на яких умовах. Треба мати на увазі, що мінські угоди це не єдиний безальтернативний можливий варіант врегулювання е ситуації. Просто вийшло так, що у 2015 році цей варіант погодили це в рамках чотирьох держав. Да. Тут, так, да, вимушений, вимушений, але разом з тим про параметри да, і відповідь до Попередньої влади тут теж дуже багато запитань, те, що вони прописували. Це якась еклектика. Набір не вже вони такі досвідчені, дипломати не розуміли, що це не можна реалізувати. Да? В тому числі провести через парламент. На що вони сподівалися? Ви розумієте? Ладно, там Путін записував те, що йому потрібно. А на що наші сподівались? Так, от мінські угоди це не єдиний з можливих варіантів, поки що він є робочим. Так. Що стосується оцих всіх розмов, Путін, до речі, сказав, що е, мінські угоди мають е, характер міжнародного закону. Uh -huh. Так це повна несенітниця міжнародних законів, які приймаються радбезом ООН, немає. Якщо ви глянете резолюцію Радбезу ООН, там вони схвалюють, тобто вони підтримали це, схвалюють, закликають і сказали, що далі в роботі ця тема. Uh -huh. Все, тобто це. Війна Радбез ухвалює рішення обов'язкові Радбезон лише в тих випадках, якщо це відноситься до його повноважень. А повноваження це коли боротьба із загрозою миру в усьому мирі, агресивними війнами і таке інше. Тоді так, Радбес те, що ухвалив санкції проти агресора, оце, оце в ранг закону. Воно має все інше. Тобто Україна не може. Бути змушеною виконувати те, що вона не може виконати, через певні політичні причини, все таки у мінських угодах йдеться цей про цей механізм, що імплементувати, тобто через парламент. Mm -hmm. А в парламент що таке? Парламент це ж не ті, як їх називають. О... Рабе, яким сказали, голосуйте так, Дребі, ні, так. це парламентаризм. Тому mm. в мінських угодах закладений механізм, який не працює, і я думаю, що ці всі потрібно завершити це. Вже на нагадує, до речі, як ходіння з мумією, да, чи ото Леніну Мавзолеї, ці мінські угоди вони не працюють, але з ними носяться всі. Що з ними носиться? Тобто відмовлятись просто так, звісно, не можна є. Але все ж таки, поки що. Ну, поки що, все одно ви повертаються до них, тому що там формула ж не працює. Це вже, це вже ритуальні, ви, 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 ви розумієте? Просто це була хоча б якась така опорна точка, до ну, якої не працює всі зійшлися. Воно, не працює. ви розумієте. Треба напрацьовувати все-таки план Б. Тут, тут питання, тут питання не план Б. План Б, який вони все намагались напрацювати, це що в рамках оцих непрацюючих mm -hmm. мінських угод і алгоритмів. Як там, що не той, через парламент провести не можна. Тому, хоч план Б, це ходити в глухому куті. Як ходити? да? Який підтримувати варіант, я думаю, виглядає доволі простий. Не відмовляємось від мінських угод, пролонгували, хоч це символічне пролонгування того закону про місцеве самоврядування, так. який ні на що не впливає, він взагалі так. Він нікому не потрібен, Росія його відкидає, тому це ритуальні чисто речі. Я думаю, що українська політика повинна стати в наступному році, перше, менш ритуальною в цьому смислі, друге, очистити смисли, бо дуже багато нашарувань маніпулятивних навколо цієї теми. І третій важливий варіант врешті потрібно сказати, що кадри, які були при попередній владі і які є при цій, вони не здатні запропонувати якийсь альтернативний мінським угодам сценарій, хоча б частково, і е, зміна кадрів. Якщо ці кадри не, не дозволяють або не можуть щось народити інше, вигадати, а просто експлуатують цю тему, ми будемо розробляти в рамках цього, що це, це можна все життя, так слухайте, розробляти, погоджувати да? мінські угоди. Вони не працюють. Що з ними сидіти? Тут проблема навіть не тільки в кадрах, але й в системі загалом. Кадри. Кадри, якби були цікаві справді проривні ідеї, які б, хоч якусь ймовірність, давали, що на ці сценарії може погодитись врешті Росія або, хоча б ті люди, які знаходяться під контролем Росії, я не кажу, що вони всі, але я думаю, що. Частина з них теж втомилася від війни. Хтось, що дуже добре фінансується з Росії да, на, тому, на побігушках, як то кажуть, на побігеньках. Ті вони себе відчувають, але територія населена дуже багатьма людьми, в тому в числі оті всі так звані адміністрації. все таке інше це людський фактор, який працює проти. Вони втомилися теж. Я так, я, мені так здається. Ну і Зеленський так висів, і, казав, е, Питання що... в тому, щоб знайти варіант, запропонувати, щоб хоча б трохи зрушити. І я думаю, що в цьому питанні в мене є своє бачення покрокової стратегії. Е, треба сказати, що Мінськ не працює і нема чого це ну, запорошувати очі собі ду... своїм і чужим дурить всіх, да? фактично, і самим себе обдурювати, займатися на... наївними речами. Друге. Треба вирішити раз і назавжди питання з приводу ролі Росії в цих подіях. Росія каже внутрішній конфлікт. Росія каже, що вона тільки посередник. На нас, да? Ми бачимо, що Росія сторона конфлікту. Чому? Тому що вона контролює оці всі утворення да? організації, ці сепаратистські. І ми бачимо, що вона насправді не посередник, а учасник. І навіть по тексту. Мінських протоколів, да? тому що посередники, хто там ОБС є, а далі так. учасники йдуть. Так от, про що йдеться? З приводу визначення ролі Росії може бути один дуже простий важливий момент. Втручання Росії це те, що Росія зробила, чим вона порушила міжнародне право і через що запроваджені проти неї санкції. Тому є дуже простий маркер. Відносно того, Росія посередник чи учасник, це контроль над тією ділянкою україно російського кордону 409 кілометрів. Тому тут питання дуже просте: Росії потрібно допомогти повернути оцей оцю ділянку під контроль спочатку українських сил. Чи це будуть міжнародні які сили? Не треба брати під контроль усю територію. Росіяни кажуть, що дивіться зараз. Ми віддамо там миротворці, там на лінії розмежування зайдуть там когось, будуть арештовувати, вбивати, депортувати таке інше? Ні, нічого не буде. Хочете довіри? От кордон між Україною і Росією ділянкою? Хай там стануть. Представники країн НАТО, тобто країн недружніх до Росії. А якщо ви боїтесь, що там хтось кудись зайде, когось буде хапати, то нехай буде, припустимо, на лінії розмежування миротворчий контингент, хто там Казахстан, Лукашенка хоче по взяти участь. Хай вони забезпечують довіру. Ви розумієте? І якщо так, то я думаю, цілком можна сказати: дивіться. Хочете, щоб ніхто не, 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 не чіпав тих людей, за яких ви пілкуєтесь? От виставляєте своїх союзників тут, а кордон нам поверніть? І якщо кордон буде повернутий, то тоді ми можемо сказати, що немає руху. Товарів немає руху людей, зброї іншого через цей кордон. і це буде це, перший це уголовне, важливий так, крок. Так це важливо. Дійсно, на жаль нас... далі вже покроково вся інше, бо поки немає. А в рамках мінських угод. Треба повернути Воно... контроль фактично так, на це перше, на кордоні. що потрібно зробити. Пану а далі про маємо інше. так. Маємо прощатися. Ми дуже вдячні вам. Володимир Воля, політолог був з нами в студії. На цьому маємо з вами прощатися. Всім дуже вдячні за увагу. Підписуйтесь на наш ютуб канал, правда тут там вас чекають найактуальніші відео та новини. З нами завжди цікаво.